Нафта – кров війни. Це добре знають військові та цивільні. Це добре знають чиновники, фінансисти та бізнесмени. Недаремно у перші місяці повномасштабної агресії росіяни вдарили ракетами по паливній інфраструктурі України. Вони зруйнували паливосховища, здійснили 5 атак на найбільший в Україні Кременчуцький нафтопереробний завод, що цілком вивело його з ладу. Трішки історії. У Другій світовій війні Німеччина ретельніше захищала від атак Червоної армії нафтовмісні території Угорщини та Румунії, ніж навіть терени, власне, Німеччини. Адже без палива добре механізований Вермахт не міг вести елементарні бойові дії. Літаки не могли здійнятися в повітря, танки зупинялися посеред доріг, перетворюючись на малоефективні нерухомі гармати. До відсутності сировини додалися повітряні атаки по нафтопереробних заводах Німеччини, тож воювати німцям було нічим. Повертаємося до російсько-української війни. Березень 2024 року став місяцем повітряних атак на об'єкти нафтопереробної промисловості Росії. Згідно із даними реєстру нафтопереробних заводів Росії, зараз працюючими вважаються 36 НПЗ. З них 15 були атаковані дронами, деякі двічі. Зокрема, поки ми закінчували писати сценарій до цього відео, вдруге був атакований Куйбишевський НПЗ у російській Самарській області. Чимало агрегатів, а то й цілих заводів було пошкоджено та виведено з ладу. Пошкодження мають різний ступінь, термін ремонту коливається від кількох місяців до цілковитої неможливості поновити потужності. Чи ефективна стратегія руйнування нафтопереробної галузі Росії за допомогою атак з повітря? З одного боку, все, що послаблює ворога, є для України вигідним і навіть обов'язковим до використання, якщо є хоч найменша нагода нанести ураження ворогу. З іншого боку, росіянам є чим воювати. Пального у них вистачить на 3 війни, а дехто каже, що дефіцитні дрони краще використати на військові цілі. У цьому відео ми докладно розберемо масштаби, результативність українських атак на знищення російської паливної інфраструктури. Розглянемо їхній вплив на боєздатність окупаційної армії та економіку країни-агресора. Точно в ціль. Відпрацював топово. Класно, правда? А що тут класного? Що не так? Я просто роблю свою роботу. Це ваша найбільша проблема? Really? А як же гендерна рівність, економіка, корупція, урешті-решт? Корупція – це не те, щоб моя справа, Джек. Я більше по БК і нафтовій промисловості, хоча цим корупціонерам я би влетів. Ну ладно, у нас цим НАБУ займається, вони справи розслідують, і не тільки вони. Ще є прозоро-продажі, у яких аукціони діджиталізовані. Держава продає або здає в оренду невикористані активи за допомогою електронних систем. Робить це завдяки спеціальним онлайн-платформам на зразок Української енергетичної біржі, яка на сьогодні є офіційним електронним майданчиком прозоро-продажі. Аукціони? Тотбіс? УЕБ – Українська енергетична біржа, створила безкоштовний телеграм-бот, який допоможе знайти усі аукціони системи прозоро-продажі та отримувати сповіщення про нові аукціони у кілька кліків у смартфоні. Ну і як це працює? У телеграм-боті обираєш потрібні товари за конкретними категоріями та регіонами. Наприклад, авто, оренда нерухомості, продаж нерухомості, земельні ділянки та інші. А якщо мене цікавлять торги конкретної компанії, шукаю ботів веб за кодом ЄДРПУ. Також можна обрати й інші фільтри. What? Ти реєструйся, там тобі стане все зрозуміло. А я полетів, ще треба дещо підпалити. Реєстрація за посиланням в біо. Оцінюючи ефективність українських атак на російські НПЗ, варто знати наступне. Вразливість Росії, як держави, в іншому. Вона має вельми архаїчну економіку, яка залежить здебільшого від експортних надходжень
з продажу енергоресурсів. Завдяки продажу нафти та нафтопродуктів РФ отримує життєво необхідні валютні надходження. Так, у 2023 році частка енергоресурсів – нафта та нафтопродукти, газ, вугілля – склала 61%, або 260 із 425 мільярдів доларів. Загалом за останні роки частка паливно-енергетичного комплексу в експорті не падала нижче 49% від загальних обсягів. Росія зможе забезпечити паливом внутрішній попит, але внутрішнє споживання не приносить до бюджету РФ твердої валюти, завдяки якій вона може закуповувати необхідні компоненти для виробництва зброї або знищувати українців. То що ж, росіян не лякають атаки безпілотників? Лякають ще й як. На п'ятаки? Якщо чиновники переживають за експортні надходження, то пересічного, цивільного чи військового росіянина вражає і жахає сам факт атаки. Це означає, що промисловість європейської частини Росії постійно перебуває під потенційною загрозою атак безпілотних апаратів. Атаки БПЛА на нафтопереробні заводи на території Росії у 2024-му. Атаковано 15 НПЗ у 9 регіонах європейської частини Росії із загальною встановленою потужністю переробки сировини у 178 мільйонів тонн на рік. Половині з них завдано суттєвих збитків. Встановлена потужність уражених установок первинної переробки сировини найважливіших агрегатів НПЗ – 46 мільйонів тонн на рік. Загалом атаки торкнулися 14% встановленої потужності переробки у Росії. Ми не можемо достеменно вказати, які саме ураження отримав той чи інший об'єкт, як довго та наскільки ефективно здійснюються ремонти. Адже дані, які надаються офіційною Москвою, або брехливі, або спотворені. Частіше озвучується, що дрон прилетів і впав на території заводу. Майже в кожному випадку московські пропагандисти оперативно звітують. Впали уламки, пошкоджень і постраждалих немає. Віра у суспільстві таким заявам, звичайно, відсутня. Перелік атакованих об'єктів 2024 рік у зворотному хронологічному порядку. 23 березня 2024-го. Куйбишевський нафтопереробний завод, який розташований у Куйбишевському районі міста Самара, РФ, призупинив роботу після атаки дронами. Це була друга атака. 17 березня 2024-й. Вражений дроном Слов'янський НПЗ, Краснодарський край. Новий завод, збудований у 2013 році. Потужність переробки майже 4 мільйони тонн. Безпілотник вразив одну із переробних установок заводу, виробництво було зупинене, повідомляється про загиблих. 16 березня 2024-го. Сизранський НПЗ, вражений дроном. 23-й в рейтингу, потужність 7 мільйонів тонн. Дата побудови 1942-й. Безпілотники вразили переробну установку ЛОУ АВТ-6, підприємство було зупинене. 16 березня 2024-го. Новокуйбишевський НПЗ, Самарська область, потужність 8,2 мільйона тонн. Безпілотник дістався території заводу. 16 березня 2024-го. Куйбишевський НПЗ, Самарська область, потужність переробки 7 мільйонів тонн. Збудований 1945 року. 15 березня 2024-го. НПЗ «Перший завод», Калузька область, потужністю 1,2 мільйона тонн. Безпілотники вразили комплекс первинної переробки нафти АВБТ-101. Виробництво було зупинено. 13 березня 2024-го. Кіришинефтеоргсінтез, Ленінградська область, потужність переробки 20,1 мільйонів тонн на рік. Другий за потужністю в Росії. Дата побудови 1966 рік. Безпілотники збили, чи вони влучили у ціль?
Цей завод – один із найважливіших з точки зору експорту нафтопродуктів, відповідно, надходжень валюти до путінської скрині. Ніхто не певен, що гроші надходять до державного бюджету. Як відомо, Путін формує власний, окремий від державного бюджету. 13 березня 2024-го ранком цього дня був вражений дронами завод «Рязань-нефтепродукт», третій за потужністю переробки в Росії – 17,1 мільйонів тонн. Збудований 1960 року. Безпілотники вразили установки первинної переробки нафти ЛОУ АВТ-4 та АТ-6. Виробництво було зупинене. Повідомляється про 2 постраждалих. Якщо врахувати, що росіяни не дають повної та неупередженої інформації про руйнування та загиблих, таке повідомлення може означати, що постраждалих, а може й загиблих, значно більше. 13 березня 2024 року Новошахтинський НПЗ, Ростовська область. Новий сучасний завод, який певний час перебував під бізнес-контролем зрадника українського народу Медведчука. Потужність із переробки 5 мільйонів тонн. Був вражений кількома безпілотниками, які пошкодили обладнання заводу. Зупиняв виробництво. До того був атакований дронами у червні 22-го та травні 23-го років. 12 березня 2024-го Лукойл Норсі, Ніжнігородська область, один із найбільших у Росії, може переробляти 17 мільйонів тонн. Четвертий за розмірами російський НПЗ. Не вельми, щоправда, новий. 1958 року безпілотник вразив установку первинної переробки нафти ЛОУ АВТ-6. Виробництво було зупинене. До того був атакований безпілотниками 31 січня 2024-го. 9 лютого 2024-го Ільський НПЗ, сучасний завод у Краснодарському краї, потужність 6,6 мільйонів тонн, побудований 2002 року. Безпілотник вразив установку АТ-6. Виробництво було зупинене. 9 лютого 2024 року Афіпський НПЗ, Краснодарський край. Безпілотник дістався території заводу. 3 лютого 2024-го Лукойл Волгоград нефтепереработка, потужність 17,5 мільйонів тонн, збудований у 1957-му. 6-й у рейтингу найбільших НПЗ Росії. Безпілотник вразив установку ЛОУ АВТ-5. Виробництво було зупинене. 25 січня 2024 року Туапсінський НПЗ, Краснодарський край. Потужність переробки більше 9 мільйонів тонн. Збудований у 1929 році, старий, але стратегічно важливий завод інтенсивно модернізувався під контролем особисто Путіна. 2013 року встановлена установка первинної переробки нафти ЛОУ АВТ-12. Якраз цю установку вразив безпілотник. Виробництво було припинене. 12-й за потужністю в РФ. 29 січня 2024 року НПЗ «Славнефть Янос», Ярославль. Потужність 15,72 мільйона тонн. Безпілотник дістався території заводу і там упав. 18 січня 2024 року Петербурзький нафтоналивний термінал, уражений дронами, наразі є найвіддаленішим від кордонів України об'єктом, до якого дістався безпілотник. Перші атаки на російський НПЗ. Однак українські сили оборони атакували російський НПЗ іще раніше, ніж це стало мейнстрімом. Новошахтинський НПЗ, той самий, де власниками було подружжя зрадника України Медведчука, був атакований першим 20 червня 2022 року. Атака завершилася невеликою пожежею. Це був перший камінчик в руйнуванні російської нафтопереробної галузі. Наступні атаки відбулися вже у 2023 році. 4 травня знову був вражений Новошахтинський НПЗ. Сталася пожежа. В той же день, 4 травня, був вражений Ільський НПЗ. Виникла пожежа на резервуарі. 31 травня на території Ільського НПЗ стався вибух.
31 травня постраждав Афіпський НПЗ. Сталася пожежа на установці з перегонки мазуту. 30 липня постраждав НПЗ «Перший завод» у Калузькій області. Сталася пожежа на трубопроводі. Навесні та влітку 2023-го офіційна Москва ще не визнавала, що НПЗ і деякі інші об'єкти були вражені безпілотниками, які прилетіли здалеку. Російські пропагандисти пояснювали вибухи та руйнування нехтуваннями норм безпеки, палінням в заборонених місцях та іншими турницями. Однак дуже скоро в Кремлі визнали – це атаки українських дронів, які діяли з території України з відстані 1000 і більше кілометрів. 12 березня атака безпілотника на Ніжегородський НПЗ «Лукойла» призвела до зупинки його найбільшої установки первинної переробки сировини. Це знизило потужності заводу вдвічі. В результаті російський ринок може втратити обсяг бензина та дизелю, що складає 2,5% внутрішньоросійського споживання. Через цей фактор одразу почали рости ціни на паливо. Ніжегородський НПЗ «Лукойла» – один із найбільших у Росії. Після атаки дронів на підприємстві виникла пожежа, через яку довелося зупинити найбільшу з 4 установок первинної переробки сировини – ЛОУ АВТ-6. АВТ-6 має потужність 25 тисяч тонн нафти на добу, або 53% усієї потужності первинної переробки Ніжегородського НПЗ. Загалом завод здатний переробляти 17 мільйонів тонн нафти на рік. Минулого року Ніжегородський НПЗ переробив 15,8 мільйонів тонн нафти і виробив 4,9 мільйонів тонн бензину і 5,6 мільйонів тонн диспалива, що відповідає випуску 13,4 тисяч і 15,4 тисяч тонн на день. Ніжегородський НПЗ вважається одним із найсучасніших у Росії і посідає 4-те місце за обсягами переробки. Внаслідок пошкодження АВТ-6 завод може втратити половину потужності первинної переробки. Ніжегородський НПЗ у робочому стані виробляє 11% всеросійського випуску бензину. Успішна атака безпілотників, що призвела до таких суттєвих руйнувань, може створити додаткову напругу на паливному ринку Росії. Вихід з ладу установки каталітичного крекінгу вже призводив до того, що ціни на пальне безперервно зростали на початку року. Терміни ремонту установки АВТ-6 поки що невідомі. Як і неясно, наскільки серйозні пошкодження установки. На відео, поширеному в соцмережах, видно, як спалах охоплює одну із колон ректифікації. Якщо буде потрібна її повна заміна і аналога немає на складах, то виготовлення нової колони може зайняти кілька місяців, і ще пару місяців – це її монтаж і введення в експлуатацію. Це при тому, що установки АВТ, що донедавна вироблялися в Росії. Україні важливо не скільки потужностей лишається у Росії після атак дронів, бо в них є на сьогодні певний надлишок потужностей, а важлива тенденція зменшення працюючих потужностей, бо основне – це санкції, які в різний спосіб накладені на торгівлю та фінанси Росії. Вони ще не на 100% обмежують отримання Росією нафтодоларів до бюджету. Є певні винятки. Скажімо, існуюча стеля ціни, за якою Росії дозволено продавати нафту – $60 за барель. Певною мірою це задовольняє Росію, бо є близькою до ринкової ціни. Менше з тим, той комплект санкцій, який діє, вже призвів до того, що Європа, яка довгий час задовільняла свої потреби у нафті на 40-50% за рахунок постачання із Росії, скоротила споживання енергоносіїв з Росії до 5%. Або, скажімо, суттєва частка запчастин, які потрібні для ремонту пошкоджених агрегатів іноземного виробництва. Торгівля ними напряму або через загрозу вторинних санкцій для посередників робить оновлення російських НПЗ складною дією.
Складнощі з реалізацією нафти та нафтопродуктів призвели до того, що за минулий рік нафтогазові доходи Росії скоротилися майже на чверть, через що прямі фінансові втрати бюджету Росії склали близько $60 мільйонів на день. Це вартість виробництва 20-30 крилатих чи балістичних ракет, якими росіяни обстрілюють українські міста. Для порівняння, в ракетній атаці на Київ 21 березня росіянами було задіяно 31 ракету. Отже, умовно кажучи, світовий ринок нафти і численні міжнародні санкції 2023 року обмежували потужність росіян щодо спроможності до інтенсивності та сили повітряних атак. Ми не знаємо точних даних, бо вони приховуються російською владою. Але можна сказати, що санкції, обмеження попиту, руйнація агрегатів, труднощі з ремонтами пошкоджених НПЗ – все це призводить до дисбалансу економіки Росії, викликає невдоволення пересічного російського обивателя, а як наслідок страх за власне життя та байдужість до долі Російської Федерації як держави, яка не змогла забезпечити фізичну безпеку громадян на тлі розв'язаної кремлівськими старцями війни з Україною. Але ми можемо точно сказати, що у Росії впало завантаження нафтозаводів. Загальний обсяг завантаження установок первинної переробки нафти російських НПЗ з 14 до 20 березня знизився на 7,5% або на 687 тисячних мільйона тонн на добу після аварійних зупинок низки заводів на тлі атак безпілотників. Зокрема, Ніжегородський НПЗ «Лукойлу» працює на середньому завантаженні 21 900 тонн на добу, що становить 64% від доаварійного рівня. Рязанський НПЗ «Роснефті» – 12 900 тонн на добу. Це 36% від доаварійного рівня. Сизранський НПЗ «Роснефті» знизив первинне перероблення до нуля із 12 600 тонн на добу на початку місяця. Накопичений аварійний простій первинних потужностей на НПЗ РФ, що виник через атаки на підприємства до середини березня 2024 року, становив 3,5 мільйони тонн, збільшившись у 10 разів порівняно із сумарним вибуттям потужностей з аналогічних причин за два попередні роки – 2022 і 2023, а кількість пошкоджених установок первинної переробки нафти зросла втричі. Потенційні цілі – це об'єкти нафтопереробної галузі Росії. Із тих, що мають потужність понад 7 мільйонів тонн, які ще не були атаковані та перебувають у межах доступу безпілотників, тобто до 1 або 1,5 тисячі кілометрів глиб території Російської Федерації. Це московський НПЗ «Москва», потужність переробки сировини 10,5 мільйонів тонн. Газпром «Нефтехім Салават», Башкортостан, потужність 10 мільйонів тонн. Башнефть Уфа Нефтехім, Башкортостан, потужність 9,5 мільйонів тонн. Танеко, Татарстан, потужність 8,7 мільйона тонн. Таїф НК, Татарстан, потужність 8,3 мільйона тонн. Башнефть УНПЗ, Башкортостан, потужність 7,5 мільйонів тонн. Башнефть Новойл, Новоуфімський НПЗ, Башкортостан, потужність 7,1 мільйонів тонн. Як бачимо з переліку об'єктів, вони розташовані на відстані 1500 кілометрів від меж території України. Це здебільшого старі НПЗ тих часів, коли Башкортостан і Татарстан мали найбільші розвідані нафтові поклади Росії. Досі росіяни думають, що відстань у 1500 кілометрів безпечна для крупних промислових об'єктів, якими є НПЗ. Однак стрімке збільшення радіусу досяжності бойових безпілотників робить об'єкти на Поволжї вразливими. Адже немає сумнівів у відсутності засобів ППО у цих регіонах. Опять летит.
Ураження поволзьких НПЗ призведе до ще більших проблем у логістиці нафтопродуктів європейською частиною РФ. Своєю чергою це поставить росіян у ще більшу залежність від попиту на енергоносії в Китаї. Також неминуче зниження ціни на сибірську нафту, яка залежатиме від примх монопольного споживача, яким стає Китай. Під прицілом дронів уся територія європейської частини Росії. Атаки дронами показали росіянам, все, що знаходиться в радіусі 1000 кілометрів від української території, може бути ураженим атакою безпілотниками. По-перше, мішенями слугують ті самі НПЗ, 25 із яких перебувають у європейській частині Росії, а значить в доступі радіуса дії дронів. Загалом під прицілом усі російські об'єкти військового профілю. Так, 24 січня дрони атакували велике оборонне підприємство «Щегловський вал», місто Тула. 17 лютого було підпалене велике виробництво дронів у місті Іжевськ, яке, до речі, розташоване аж за 1600 кілометрів від України. В місті Ілабуга, Татарстан, де знаходилася спеціальна економічна зона, а після введення санкцій стояли порожні ангари, росіяни заходилися масово виробляти дрони «Герань» – іранський шахет. Такий об'єкт, хоч і глибоко усередині Росії, але має інтерес для бойових дронів. Безперечно, буде підданий атакам міст, що сполучає окупований Крим і Тамань. Адже він слугує для проїзду російських військових та техніки. Під постійною загрозою атак причальні споруди та акваторія новоросійського порту. Сюди втекли, були перебазовані рештки Чорноморського флоту, який великою мірою знищили українські повітряні та морські дрони. Можливо, доведеться завдавати ударів по території окупованої росіянами Абхазії, адже там Росія хоче реалізувати мілітаристичні плани по створенню військово-морської бази російського флоту. В цілому, що стосується російського флоту, то йому у Чорному морі безпечного місця немає. Ні у портах, ні у відкритому морі, усюди вони знаходяться під прицілом. Є в Краснодарському краї Росії ще один об'єкт, який не має воєнного значення, проте несе неабиякий символізм. Це так званий Палац Путіна, поблизу приморського містечка Геленджик. У будь-яку ціну його атакувати, звичайно, ніхто не буде, а от зіпсувати дронами російському диктатору Путіну та його коханці Кабаєвій настрій – цілком благородна справа. Тим більше в радіусі ураження бойовими дронами розташована і улюблена резиденція Путіна на Валдаї. Ми вже хотіли закінчити це відео, але вирішили вставити частину про те, як русняві пропагандони реагують на ці атаки. Інакше ми хотіли показати, який рівень емпатії в терористичній федерації. Російські пропагандони вирішили звинувачувати у масштабах пошкоджень барабанний дріб. Ні, не українські ДРГ, а самих власників цих нафтопереробних заводів. Наприклад, ось що городить людожер і гівнодід Владимир Соловйов. Ви себе ні хреново чувствовали всі ці десятиліття. Поэтому извольте-ка вот закупить все, что надо. Великолепные системы. Если надо, купите и вооружите. Зетний телеграм-канал «Два майора» пише, що взагалі власники заводів мали б забезпечити захист власним ППО. ПВО завода ни к черту. Богатые корпорации действительно могли бы в новых условиях организовать более качественное прикрытие. А ще один зетнік, дневник-десантника, пішов іще далі. Держава має захищати тільки тих, хто безоплатно жертвує паливо і паливно-мастильні матеріали на потреби фронту, а тих, хто від безоплатної допомоги дистанціювався, держава захищати не повинна. Як-небудь самі впораються. Хочется подискутировать на данную тему. Многие НПЗ – это частные заводы. Вопрос. Топливо и горюче-смазочные материалы для СВО они продают государству или нет? Если не продают, а добровольно помогают фронту, то подобные заводы надо поддерживать по инициативе государства, выделяя в том числе и комплексы «Панцирь» на их защиту. Ну а если руководство заводов дистанцировалось от безвозмездной помощи фронту и
Минобороны РФ, то в таком случае и защита предприятия должна ложиться на плечи самого руководства НПЗ і інших производителей. Як загально відомо, русские своїх не бросають. Друзі, ми уважно читаємо усі коментарі. Напишіть під відео, чи треба українським силам оборони далі знищувати паливну інфраструктуру Рашки, чи краще перенаправити БПЛА на військові об'єкти росіянців. Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт www.lobbyx.army. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.